Чорні папахи, балканський голінь, сербські найманці прибули в Україну у 2014-му, ще до початку збройного конфлікту на Донбасі. Чітники появляються вперше на аннексированной территории Крыма перед аннексией. Это был не, это было не начало марта, вопреки расхожему мнению, это был конец февраля. На цих кадрах так звані четники доглядають машини в Криму. Керує загоном сербських бойовиків Братислав Живкович. Міністерство оборони Росії нагородило мене медаллю за повернення Криму. Через кілька місяців серби Живковича вже воюють в Луганській області проти України. Численні інтерв'ю, поїздки в Росію, підтримка опальних російських націоналістів. Живкович – зірка пропагандистських сюжетів про сербсько-сепаратистську дружбу. Ребята, йдемте теж. Был такой триггер для украинцев, чтобы нарастить некую общую антисербскую риторику. Скажи, в вашей стране вам не грозили санкциями за участие в боевых действиях? Да, у нас есть там, у нас закон за тюрьму, и с тюрьмы и коприджи как доброволец. Вот то нам не интересно. І раптом Живковича заарештовують в рідній Сербії офіційно за найманство. Але напередодні арешту колишнього сербського бойовика висилають з Румунії і забороняють йому в'їзд на 15 років. Спецслужби Румунії сказали, що він був вовлечен в некоторые действия по добыванию секретной информации по различным военным объектам Румынии. У Румынии Живкович бував неодноразово. Він засвітився в цьому причорноморському регіоні ще рік тому, відвідував місцевих румунських козаків. Але спецслужбам не сподобався інтерес колишнього донбаського бойовика до стратегічної бази НАТО неподалік від Дельти Дунаю. В частності, говорилося базі в Кагалничану, которая является базой транзитной для обеспечения антитеррористической операции в Афганистане. А це знову Сербія. Військово-патріотичний табір Златібор наші дні. Місцевих підлітків навчають поводитися зі зброєю. Ніколи нікого не присіяв. Ніхто тут нікого не примушує. Все на добровільних засадах. Багато батьків Сербії хочуть, щоб діти мали уяву про військове життя. Врешті-решт ми традиційно народ воїнів. Журналісти Балканської служби Радіо Свобода проникають на територію табору. Виявляється, сербську молодь тренують інструктори російської націоналістичної приватної військової компанії «Єнот Корп». Там заняття дуже опасні, а от столкновення случається з площі рядом. А у нас зібралися, в общем-то, ветерани, які участвували в взяли участь єноти і на війні на Донбасі. Прославилися в тилу бойовиків за чистками козацьких загонів, непідконтрольних угрупуванням ЛНР. Цедра встав, от, убив укропа. Після розголосу сербська влада закриває скандальний військовий табір. І в той же самий час під варту беруть екс-бойовика Живковича. Это может быть чисто тактический шаг для того, чтобы немножко успокоить Украину и европейских партнеров. Но меня настораживает другое, что, к примеру, с военной точки зрения взаимодействие между Сербией и Российской Федерацией, оно укрепляется и оно развивается. А на прошлой неделе вооруженный контингент сербской армии участвовал в учениях в Ленинградской области. За участь у війні на Донбасі с початку конфлікту в Сербії засуджено 28 колишніх бойовиків. Лише четверо з них отримали тюремні терміни, інші – умовно.